Більшість людей йдуть під вплив психопата. Вони починають йому слідувати, тому що, на жаль, це буде людям неприємно чути, але це біологічний закон, що зі 100% людей народжується 20% тих, хто може бути лідером і вести за собою, і 80% тих, хто за ними іде. І одного психопата достатньо, як ми вже знаємо по історії з Гітлером і по іншим прикладам в історії, одного психопата достатньо, щоб повести за собою дуже багато людей. Друга категорія людей, яка буде поряд з психопатами, це з тими, хто хоче прикритися психопатом, щоб використати його в своїх цілях, тобто кинути на амбразуру психопата для того, щоб досягти свого. І третя категорія людей – це будуть ті, які слабкі характером, і вони будуть підлизуватися, як то кажуть, лискати на Львівщині, для того, щоб, знову ж таки, отримати свої цілі і грітися від слави того психопата, який бере на себе певні повноваження і певну діяльність. Тому через співпадіння багатьох факторів ми маємо того самого монстра Путіна, який зараз абсолютно спокійно, я більш ніж впевнена, насолоджується тим, що про нього говорять, що його проклинають і так далі. Бо для таких людей взагалі будь-яка увага – це увага. Це, знаєте, як є такі вже тітоньки у віці, які трохи втрачають розум і вдягаються як молоді дівчата. І це неадекватно, але вони тішаться увагою. Тобто вони не розуміють неадекватність цієї уваги, що вона негативна, але просто тішаться від того, що на них її звертають. Отак само у нього. Тобто йому ця увага потрібна. Ми думаємо, що тим самим, коли там викладаємо його плакати, що там Путін помри, там Путін, ти маєш здохнути, що ми таким чином його дестабілізуємо, але таким чином ми даємо йому сили. Тоді треба писати ідея... «Путін живий» чи що? Або ні, просто не звертати увагу. Мінімум уваги ми до... Ми говорили з колегами, що треба його роз'єднати, от без жартів, треба його роз'єднати з росіянами. Дивіться, зараз у них концепція, він каже своєму народу, я з вами. І вони відображають його психопатичний симптом. Тобто вони свою злість зараз ганяють на Україні фізично і морально на всьому світові. Якщо роз'єднати оцю концепцію «я з вами», тобто якщо сказати, що Путін то фігня, це не його послухали, це росіяни самі розізлилися. Тобто, якщо росіянам сказати, що це вони злі і погані, а Путін окремо, в них виникне протиставлення, а протиставлення може потягнути за собою, це просто остання моя надія, може потягнути критичне мислення. А критичне мислення, коли вони протиставлять себе до Путіна, якщо таке чудо можливе, знову ж таки підкреслю, тоді, в принципі, Путіна може очікувати лінчування своїм же народом. А сам може це зробити? Сам може піти з життя? Ні, я думаю, ні. Я думаю, гірше за все, враховуючи його психотип, що він перед тим, як його будуть вбивати, ще й захоче встигнути натиснути на ту кнопку ядерну. Mm-hmm. Ну, це моя особиста думка. Да, зрозуміло. Пані Ганя, а скажіть, будь ласка, а в такому разі, як можна пояснити нелюдське, звірське, жахливе буквально ставлення російських військовослужбовців? Ми розуміємо, війна є війна, але все одно мають існувати якісь правила, так? Цього немає абсолютно з російської сторони, коли ми згадуємо, знову ж таки, ті речі, які не те, що це просто жах, да? це говорить про що? Коли там зґвалтування на очах у сина, коли вбивають просто людей, які без зброї, так, йдуть, там, я не знаю, їдуть на велосипедах, там, в магазин за якимись продуктами. Дівчатам вибивають зуби просто зуби для вбивають, втіхи. Да. Ми зараз просто, ви знаєте, намагаюся фільтрувати, тому що є речі, ті, про які ти знаєш, які ти читаєш, але не все можеш озвучити в ефірі. Але це звірства просто. Це звірства. Як це також можна пояснити? З чим це пов'язано? Я би підкреслила, що вони не звірі, вони тварі. Звірі такого не роблять. Да. Звірі навіть можуть регулювати популяцію один одного, але тільки в контексті біологічного збереження виду. Те, що роблять вони, це виходить за межі. Це і є прояв, тобто, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Це є прояв цієї психопатичності Путіна. Тобто вони дозволили собі бути такими, тому що їх лідер сказав, що це можливо.
На жаль, в кожному із нас, в кожній людині є тіньова сторона. І в кожному із нас іде боротьба між добром і злом, і не можна сказати, що одна людина тільки там світла, а друга тільки темна. Але сам факт у тому, що те, що вони проявляють, от ця абсолютна безнаказаність, вона ще свідчить про деградацію. Я хочу згадати такий випадок, щоб порівняти, що це було ще при Радянському Союзі і при німцях. Мій батько покійний особисто пам'ятав німців, які відходили в 44-45-му, мій батько з Попасної, яку зараз рівняють з землею. І він розповідав, що німці, які відходили назад, бачачи, що жінка з 5 дітьми, віддавали свої пайки, свою їжу, ковбасу, консерви, бо бачили, що то діти. А наші, які йшли, росіяни, Червона армія, коли заходили у двір, відбирали все, що було, і йшли далі. І також гвалтували. І жінки про це мовчали. Тобто це визволителі. І це говорили якраз ті, хто поверталися з фронту, батько пам'ятає ці історії, пам'ятав. Він казав, що ті, хто, більшість українців, які воювали, поводили себе чемно, а от росіяни були от такими гвалтівниками, там, вбивцями і так далі. Тобто це ще було тоді, в 45-му. Зараз вони ведуть себе так само. Вони говорять одне, це класика, просто от таке враження, що там просто от продовжилася деградація всі ці роки. Якщо, про що ми можемо говорити, коли полонений дзвонить своїй дружині і каже, уявляєш, в них тут асфальт і електрика в селі. Тобто, звідки воно прийшло? Це не людина. Це просто, ну, це відбиті люди. Ну, це відбиті люди. Але бачите, це стосується не лише військових, вибач, будь ласка, да, переб'ю тебе, військових там Російської Федерації, тому що фактично в тих розмовах, які ми чуємо, які оприлюднили, Антон Іраченко цим, наприклад, займається, ми чуємо позитивну реакцію з тієї сторони, коли телефонуєш і кажеш, так, що тобі там взяти? Здесь я вижу холодильник є, здесь є якісь украшення. Так, а смітику мені не пробник, а, пожалуйста, целую. Так, да, ну, тобто, це стосується не лише цієї частини військових людей, які зайшли. А загалом, так. Да, загалом, в цілому. Ну, я ж вам кажу, це людина нормально пояснити не може. І ви не отримуєте відповідь навіть від психологів, тому що людина так себе апріорі не веде. В людини є межа. Якщо людина межа переступає і стає тварю, цієї межі немає. Але пояснення є. Це відбувається в Росії давно. Добре. Тобто там не було розвитку. Пані Вені, а як тоді пояснити те, що коли вони опиняються в полоні, вони різко тверезіють? Абсолютно. І вони кажуть, що, Боже, зґвалтував, но мене хтось за ставив. І це взагалі, вибачаюся, клянусь, і Путін ло, і взагалі Україна найкраща. Да. Ми, думали, да, і ми навчалися, і все. Як таке прозріння відбувається? Це через страх? Ну, от реально. Через тобто воно смерті, приїде да. додому і все одно, якщо приїде, і воно все одно повернеться до того, що, ну, зґвалтував, ну, о, господи, з ким не буває, сама захотіла, як вони зараз кажуть. Угу. Я перепрошую, я не можу бути об'єктивна в відповіді на це питання, тому що я вважаю, що той, хто таке вже зробив, переступив цю межу, не має прощення. Ну от, а тут вони вибачаються тому? Людина. Вони вибачаються чому? Це дійсно? Через страх смерті. Mm-hmm. Ну, я їм не вірю. Я не вірю в це, тому що я знаю точно, я з бійцями спілкуюся і лікую, співпрацюю з 14-го року, для мене йде ця війна. І я знаю точно, як наші хлопці вміли зупинитися навіть на межі просто оскаженілості. І я знаю, що це можливо. І я знаю, як потім адекватно вони вели себе в цивільному житті і так далі. Тобто це залежить від людини. Немає виправдання таким вчинкам. Якщо вона це зробила, значить це вже не людина. Ну, тобто це просто їх страх смерті.